Коли Україна переживає найважчі часи, наші військові стоять на передовій, ризикуючи своїм життям заради свободи і незалежності кожного з нас. Серед них є ті, хто зазнав дуже важких травм і втрат кінцівок. Їхні історії вражають, надихають і дають найбільшу силу духу. В цьому сюжеті ви маєте можливість почути розповіді героїв про обставини, за яких вони отримали поранення, про складний шлях реабілітації та повернення до повноцінного життя. Особливу подяку висловлюємо благодійному фонду «Завжди вірний», який робить все можливе, щоб допомогти ветеранам повернутися до нормального життя, щоб вони відчували себе потрібними та корисними у суспільстві. Та патронатній службі «Янголи», яку у 2014 році створила Олена Толкачова за наказом Андрія Білецького. Служба опікується пораненими, полоненими та полеглими бійцями, а також підтримує їхні родини. З лютого 2022 року по цей день під опікою патронатної служби побувало понад 8 тисяч поранених бійців. Їхня невтомна праця та відданість справі стають тим фундаментом, на якому тримається віра наших героїв у краще майбутнє. Це не просто допомога, це сила, яка дає можливість відновлюватися, рухатися вперед і знаходити новий сенс життя. Саме завдяки таким людям з'являється впевненість, що кожне випробування має сенс, а кожен герой не залишений наодинці зі своїми труднощами. Поранення я отримав на Запорізькому напрямку в 22-му році. Це було дуже неочікувано. Момент, коли ми вже розкладались, щоб трошки перепочити для подальшого руху, я відчув такі вібрації по всьому тілу, як наче ти за дріт з дуже потужним струмом схватився. І я зрозумів, що я не витримую стояти на ногах. Я рухнув в окоп, в якому стояв, впав обличчям вперед. В ухах пищить, я не розумію, що відбувається, що відбулось. Починаю вже зі слів побратимів, які також ошарашені, не розуміли, що відбувається. Хтось відходить, хтось шукає побратимів, яким можна надати допомогу. І з їхніх слів я лежав, кричав про те, що є 300, допомога. До мене підбіг вже загиблий побратим Чуї, якого я вважаю в даній ситуації героєм, який дуже мужньо в тій ситуації подіяв. Він наклав мені спочатку турнікет на ліву кінцівку верхню, потім намагався мене підвести. Це було дуже важко, тому що я лежав обличчям вперед в екіпіровці, і він самотужки не міг мене підвести, тим паче, що я так розумію, що я дуже кричав від болі. Він сказав: я зараз знайду ще когось і ми тебе витягнемо. Я лежу, розумію, що ще якісь прильоти відбуваються, я розумію, що йде обстріл. Я не можу провести якийсь аналіз, за який період часу все це відбувалось, тому що в якомусь стані, шоковому стані, зникли оці часові рамки. Але Чуї знову повернувся до мене, відповівши, що нікого не знайшов. Почав накладати мені турнікет на праву верхню кінцівку, і в цей момент йому прилітає осколок в плече. Після чого він втрачає свідомість, падає зверху мені на спину. Я розумію, що він без свідомості. Починаю рухати плечима, щоб якось його повернути до тями. Він підвівся і каже: що трапилось? Я кажу: мабуть, тобі щось прилетіло. Він починає накладати собі турнікет, після чого каже: я побіг знову шукати, бо ми тебе так реально не витягнемо. На що я заперечив, що зрозумій, що ворог приближається ближче до нас,
тому що чути вже, як вони ГПшками закидують наші позиції. Я йому сказав, що вони підходять ближче і навряд чи він повернеться, бо ситуація буде тільки погіршуватись. А якщо вони прийдуть, то швидше всього, що я потраплю в полон, в який ніяк не хотілося. Я вже відчував, що мені холодно, я починаю втрачати свідомість. Власне, ця ситуація мені допомогла зрозуміти, наскільки варто боротися за життя. Не існує ситуації, в якій можна замислюватись про те, щоб його перервати якимось чином. Я лежу, мені стає холодно, очі закриваються, і я вже відчуваю, що темнота переходить ці рамки більш згущеного стану, коли ти як наче вже покидаєш цей світ. Купа думок про те, як ти прожив це життя, що ти зробив, що не встиг зробити, за що ти шкодуєш, за зроблене або не зроблене, про рідних. Я розумію, що я витікаю кров'ю, я вже в якомусь сенсі переходжу в інші світи. І якісь такі думки, що, рідні, мама, як вони переживуть таку величезну втрату. Тобто якісь думки були, що я не хотів би, щоб вони засмучувались. І ці думки почали мене повертати назад. І я починаю чути вибухи. Я думаю, що ворог підходить і потрібно щось діяти. Якраз в цей момент, коли я зрозумів, що потрібно підводитись, якось самому вигрібати цю ситуацію, я даю команду рукам, щоб відтиснутись від землі, щоб підвестись. Ти відчуваєш, що вони в робочому стані, а по факту фантомно ти їх відчуваєш, і якби земля проходить, як ти руками скрізь текстуру проходиш, провалюєшся, а по факту ти дивишся, а вони нерухомо лежать. В цей момент я зрозумів, що руки зі мною, ми в різних човнах пливемо з ними, нам не по дорозі, так скажемо. І я почав перебирати головою, щоб в окопі добратися до стінки, і головою по стінці окопа я вже зміг підвестись на коліна, і з колін я вже відштовхнувся, що, до речі, також дивно, бо в мене були пошкоджені м'які тканини цієї ноги, але в стані адреналіну я цього всього не відчував. Я виходжу з лісосмуги, стоїть мій взводний, я кажу: а ти що тут робиш? Він каже: коригую артилерію. Радий тебе бачити, іди, по цій дорозі тебе зустрінуть, заберуть на евакуацію. Я йшов, над головою пролітали міни, погодні умови були дуже погані, тому що перед цим всю ніч йшов дощ, все слизьке, мокре. Я розумію, що якщо зараз міна впаде десь поряд зі мною, і я підсковзнусь, впаду, то я вже не підведусь, бо я йду з останніх сил. Я йшов, мені назустріч біг побратим малий, який, побачивши мене, просто розридався, що побачив, в якому я стані. Я йому кажу: не плач, мені так важко, давай вже йти. Він хотів мене закинути на плече, але, враховуючи поранення, він почав мене закидувати, я почав ще більше кричати від цього болю. Я кажу: мені легше, якщо я сам буду йти. Він скинув з мене бронік, і ми з ним пішли. В цілому ця дистанція була десь 1,5 кілометри, тобто доводилось йти. Потім, коли я зустрів побратимів, які трошки ховалися від того, що дрон літає, вони кажуть: давай до нас, бо пташка літає.
Я кажу, ні, хлопці, мені вже не до вас. Вони кажуть, ну так, тоді зараз Івак-мобіль приїде, тобі ще туди пройтись. Я кажу, як пройтись? Я вже не можу, я думав, що це максимум. От, і я пройшовся ще туди, мене поклали на підлогу, інші поранені хлопці сіли на таку лавочку в цій Івакі. От, дуже хотілося пити, курити. Я попросив води. Перед цим мені вкололи обезбол. Сказали, що воду зараз не можна. Я кажу, ну, будь ласка, я просто, от якщо я зараз не доїду, помру, останнє моє бажання – це вода і сигарета. От, мені дали трошки попити. Я вдавав, що п'ю маленькими ковточками. Насправді я прям зажирався цією водою. От, виключився, вже відкрив очі на стаб-пункті, де мені надавали першу медичну допомогу. Як зараз пам'ятаю загиблу Валькірію, яка каже, що він якось дивно дихає, зрізайте верхній одяг. І вони побачили, що має пробиття лівої легені. В подальшому з'ясувалося, що це було осколок зламав 2 ребра, пробив легеню з ушибом серця. Я знову виключився, відкриваю очі, мене везуть оці ліхтарі коридора лікарні. Я знову закриваю очі, відкриваю, я на якійсь кушетці, повертаю голову, дивлюсь, що в мене прибинтована культя. Я такий, ну що ж, йдемо далі. Дуже важко було зателефонувати мамі. Це зараз прямо розридаюсь. Це були сльози. Я сказав, що я живий. Не знаю, я, мабуть, тоді не так сильно емоційно до цього віднісся, як зараз. І я скільки разів про це розповідав, але от саме сьогодні аж до сліз. Це дуже важливо. Є такий момент, люди занадто опікуються, що людина в цей момент стає як дитина, яка знає, що в неї є дорослі, які за неї можуть щось зробити, а вона буде лінкуватися і вдавати, що я не можу. Цього має бути в міру, тому що це дуже легкий бар'єр, який, якщо занадто переступити, можна скоїти людині ще гірше. Не допомогти, а нашкодити тим, що їй в подальшому буде важко повернутися до самостійного життя. Уявіть, якщо людина з ампутацією або якимось ще важким пораненням, вона і без того може замислюватись про якісь суїцидальні думки, бо як жити далі, як рухатись по цьому шляху. І плюс тут цей контраст. Бах, і тут навколо тебе всі, а потім виходить, що ти сидиш такий вдома і думаєш, що робити далі? От, в мене насправді це було інакше, тому що я розумію, що якщо я здамся на якомусь моменті, то кому від цього стане легше? Якщо я такий, як далі з однією рукою, от я там те не зможу зробити те. Ні, з усього є вихід, можна навчитися робити однією рукою все. І насправді я от дивлюсь про людей, які з дитинства народжені там з однією кінцівкою, з 3. От, і вони вже звикають, там є, наприклад, дівчина, яка картоплю чистить ногами.
Але ж ви розумієте, що це з дитинства, це звичка, а тут тобі доводиться починати жити нове життя. Давайте так, на тому рівні, коли я вже завершував, там залишались останні операції, я вже міг починати реабілітацію. Взагалом вона у мене заключалась в тому, що розгинати, розпрацьовувати праву руку. Мій друг на псевдомухомор, він раніше служив в патронатній службі Янголи. І коли ми з ним зідзвонилися, коли він запитав, як ти, що ти, він здивувався, що я дуже позитивний якось в його очах, бо ми по відео спілкувалися. Мені показалось, що він такий фух, ну можна не хвилюватися, бо помітно, що ти на позитиві. Він зайнявся цим питанням. До мене представили куратора. Потім мене вже перевезли на реабілітацію в Модричі. Це такий реабілітаційний центр. І я там відчував себе в комфорті завдяки, знову ж таки, патронатній службі, де я знаходився з такими ж бійцями нашої бригади. Це зручність, комфорт твоєї реабілітації, коли ти поряд з такими ж, хто розуміє, через що ти зараз проходиш. Коли ви спілкуєтесь, ви розумієте один одного на півслова, і переноситься це легше, бо цивільні люди починають це з якоїсь ситуації створювати ще більшу проблему, ай-яй-яй, ой-ой-ой, а твої побратими такі, ти що, забув, хто ми такі, що ми пройшли, і що ти можеш краще, ти маєш бути сильним і так далі. По-перше, відчувається допомога цивільного населення, тому що люди донатять завдяки цивільним людям, яким не байдуже, ти можеш комфортно проходити реабілітацію, ти розумієш, що люди цінують те, що роблять військові, що вони проходять, і, звісно, ти розумієш, що підтримка є, але я думаю, що наразі вона набагато сильно зменшилась. Це може бути від безлічі факторів. Хтось починає забувати про війну, у когось немає можливості. Насправді, ще під час лікування реабілітації присутнє було, звісно, жага помсти, жага продовжувати справу, яку почав. Я собі романтизував, що у мене буде повний функціонал, я зможу тримати зброю в руках, тобто активні дії, але по факту протез він має можливість, залежно від довжини ампутації. Чим вона вище, тим важче якось функціонувати. Я був впевнений, що я буду продовжувати діяти, і мені допомогли знайти місце в рекрутинговому центрі. Спочатку я був в контакт-центрі, це були в основному дзвінки. Потім мене перевели вже в рекрутинговий центр на живе спілкування з людьми. І з тих пір я спілкуюсь з людьми, бажаючими долучитися до нашої бригади. Приходять дуже різні люди,
Мені більше подобається не які вони приходять, а ким вони стають, коли проходять цей етап від людини, яка прийшла на співбесіду, рекрут, і людина, яка вже стала в стрій, стала бійцем нашої бригади. Це максимально різні люди. І навіть якщо людина на співбесіді сиділа сором'язлива, то через декілька місяців ти бачиш, як повз тебе проходить такий вже готовий бієць з розправленими плечима, з піднятим підборіддям. І відчувається, що у нас дійсно високий рівень підготовки, високий рівень тих можливостей, які ми можемо дати людині для розуміння і продовження військової служби. По-перше, взагалі ніяк не розкисати. Рани більшість заживають, шрами загоюються. Знати, що, по-перше, знову ж таки, є підтримка, є патронатна служба, це тепло, це любов. Якщо людина є військовослужбовцем, яка ще навіть не пройшла якісь певні етапи бойових дій, у більшості є питання, а що ж, якщо зі мною щось трапиться? Я хочу сказати, це у мене як якась постійна фраза. Бути 300 – це не боляче. Боляче бути пустими в душі, ніяк не діяти. От від цього більш болісніше буде, якщо закривати очі, коли ти можеш щось зробити. По-друге, не хвилюватись, бо реально з такою підтримкою, коли тобою опікуються, реально як за малою дитиною. Всі потреби закриваються, знову ж таки, завдяки патронатній службі, людям, які закривають донати патронатної служби. На самій реабілітації приділяти якомога більше деталей, тобто фізичне, відновитися можна завжди. Пам'ятати, що ти потрібен, бо якщо не ми, то хто буде діяти? Але, звісно, дякувати людям, яким не байдуже, які допомагають йти вперед, які донатять, які підтримують. В червні 24-го року ми заходили на нову позицію закріплюватись в Серебрянському лісі. І, виходить, я йшов останній четвертий в групі і трішки не дійшов. Прямо в стежці стояла міна ОЗМ-72, її ще називають «Відьма», через те, що вона вилітає і в неї такий звук страшний. Я на неї наступив, вона взірвалась в мене прямо під ногою. Повезло дуже крепко, взагалі багато факторів. Я взагалі не мав по факту жити, тому що від цієї міни не виживають, вона ще взірвалась в мене під ногою. Але завдяки побратимам, які дуже швидко зорієнтувалися, вони накинули мені турнікети, тому що я був ще при тому в свідомості весь цей час до стоп-пункту. Але зробити я нічого не міг сам, у мене просто не було сил. І вони дуже швидко зорієнтувалися, накинули турнікети, медики мене дуже швидко опрацювали, так само мене дуже швидко вивезли. Саме цікавий момент, що, виходить, я йшов по стежці, я ставив кулемет, підтягував руку, робив крок, і в той момент в мене просто різко темнота в очах. Мене все тіло пекло, я такий, лежу, темнота в очах. І, чесно кажучи, перша я це, мабуть, ніколи не забуду, моя сама перша думка була:
я лох на міну наступив, от прям соло. Потім я такий лежу, коротше, руками ворушу, типа пробую встати, сил немає, нічого зробити не можу, очі не можу відкрити. Ну я розумію, що це 100% міна, такий думаю, ПМР не може бути, прям якось занадто сильно. Та й звуку прильоту не було, ні свісту, ні дрона, нічого. Я такий, коротше, лежу, я кайфую собі. Чорно, так, в голові дуже крепко гуло. Я думаю, невже помер? Потім чую, що звук турнікета, мені стало надзвичайно больно від нього. Я думаю, та ні, вроді не помер. Зараз турнікет накинули. Да. Ну і вже хтось з побратимів підійшов і чує, хтось підбігав і каже, я тут пізда. Я такий взагалі лежу, такий думаю, взагалі класно, типа, дякую, пацани, дуже приємно. Мене, як потім оказалось, мене сплавилися вії, через те я не міг відкрити очі. Мене погоріло обличчя трохи, мене були опіки на носі, мене, це трохи борода погоріла, це при тому, що я був в бафі. Я просто не пам'ятаю прям от все. Но по шкалі я був прям в повній свідомості, я багато яких речей пам'ятаю. Мені стало саме больно від турнікетів, і потім, як мене вже перекладали на носілки, мені від того було дуже больно. Я відкриваю вже такі очі, піднімаю голову і бачу, що в мене одної ноги, в принципі, частково немає, а друга під 90 градусів вправо дивиться. Я такий лежу, думаю, ага, класно, коротше, взагалі все чітко. Побратими мені закривали очі, кажуть, єнотик, не дивись. Да, вже тоді я частково, дуже частково все пам'ятаю. І потім вже як мене медики обробляли, я їх, вже медики, як мені розказували, що я їх розказував, що я буду інвалідом на все життя, бо ніг немає. І саме головне, мене цікаво, чи між ногами все на місці. Я коли проснувся в Дніпрі, це десь були вже 3 сутки, проснувся від анестезії, мене відв'язали, забрали штучне дихання, я теж такий лежав накритий простінь піднімаю, дивлюсь на місці, такий, нормально. Жити можна насправді. Насправді, в мене такі думки ще досі, що я не зможу повернутися до нормального життя. Але, насправді, я коли йшов в бригаду, я, в принципі, знав, на що я йшов. Я був готовий, якби це не було до того, що я можу загинути. А насправді, ноги це, не саме найбільша втрата. Ви зрозуміли, що найбільше Це так завжди на кольосах, в принципі. Знаєте, от я кудись приїжджаю в якесь місце, всі шукають де сісти, а я зразу в своє місце. Теж є інколи свої плюси. Прекрасно, я б сказав. Підтримка реабілітологів взагалі безцінна. Іменно тут. Прям взагалі безцінно. І комфортні умови. Це нормальне ліжко, тому що на поганому я просто не можу спати. Бо я провалююся, мені болять культі. Стін. Тут же не 6 людей в палаті, набагато приємніше. Насправді мені не так давно виповнилось 22 роки. Тут у мене ще все життя попереду. Я розумію, що на протезах з такою ампутацією я не зможу нормально ходити. Я прекрасно це розумію, це буде просто пересування. Але навіть з таким пересуванням я планую покорити нарешті піпіла.
От, тому що на Говерлі я був раз 5, а на Піп-Іван якось ніколи не міг дойти. І я таки планую його підкорити. Ну, типу, я не знаю насправді, як воно буде з протезами. Хоча я бачив відео, як люди, ну, типу, теж без двох ніжних кінцівок, пересувалися от в такому виді просто по горах. Насправді, ну, відкрити свій бізнес, я не знаю, для мене це мрія вже не один рік. В принципі, я думаю, що я її таки втілю в життя після того, як випишусь. Зв'язано з машиною. Я просто все життя говорю машину. Мені це дуже подобається. Ремонтувати їх. Я думаю, скоріше за все це буде зав'язано на машинах. Ну, насправді я хотів би сказати, що ампутації це не так страшно, як здається на перший погляд. Головне просто, ну, не знаю, змиритися, мабуть, з цим. Я просто з перших днів я не був розчарований крепко. Да, не бачив, що в мене немає ніг, такий, блін, я не зможу ходити. А потім думаю, блін, я живий, після оземки вижив. Ви що? І, ну, ампутації це не саме страшне. Типу, у вас буде таке саме життя повноцінне. Просто трішки інше отак. Не варто через це розчаровуватися і там падати в депресію, воно по суті нічим вам не допоможе. Типу, ви тільки будете заганятися і комплексувати якось. А от насправді, що б хотів сказати, це більше до гражданських, що ну, ампутації це не є так страшно, тому що я стикався з таким, що люди, ну, типу, цікавість це нормально. Типу, якщо ти йдеш там і на тебе люди дивляться з цікавістю, ну, типу, понятно, це нормально. Типу, у мене були випадки, що там я їду і там мені задають питання, так, будь ласка, я можу все розказати. Типу, як це сталося, то я навіть культі можу показати, мені не проблема, типу, мені не важко. Ну, є, понятно, що кожні військові різні, там хтось не хоче про це говорити. Але до чого я веду, що просто мені попадались такі люди, які просто, ну, типу, вона йде, дивиться на тебе, типу, очі закатить, така, типу, ну що ти тут робиш? Ну, типу, видно по людині, коли вона дивиться з якимось інтересом, коли вона дивиться з жалістю якоюсь. А є люди, коли вони дивляться таким поглядом, типу, ну, Аля, що ти тут робиш? От, ну, в мене таке доволі часто бувало, типу, я спочатку цього не розумів, а вже у мене саме місяць після поранення, і, в принципі, я вже навчився розрізняти, як це виглядає. І насправді це дуже дико. Тому що, так як ви сказали, там, я десь читав, я не знаю, в принципі, наскільки це правда, що в Україні на даний момент найбільша кількість ампутованих. Типу, вони будуть збільшуватись, це факт, і ну, не дивитися, це, звісно, теж. Людина ж не буде йти боком за тебе. Я б сказав, мабуть, вона навіть на першому місці. Тому що ну, фізично, ну, рани самі заживають, біль сама проходить, а психологічно сама може не пройти. Ну, я б сказав би, донатити. Не знаю, наскільки це зараз будуть правильні слова, але на превеликий жаль, наша держава не дуже допомагає військовим, так як би хотілося. Але це не повід, не привід забивати на них. Типу, насправді там 10-100 гривень в місяць для вас ролі не зіграє, а комусь закриє банку, яка буде настільки потрібна. І друге, що дуже хотілося, це, ну, якщо ти не причетний до цієї війни, ну, типу, ти не воюєш, ти не служиш там, ну, тобі впадло донатити, ну,
хоча б не пиши оце от в коментарях всюди свої пости, що як тобі важко від війни, як ти задовбався, бідненький. І хай воюють діти депутатів. Тому що насправді це дуже неприємно, коли хлопці, мої однолітки в такому віці йдуть добровільно, а десь там сидить і розказує, що хай воюють діти депутатів. Це взагалі неправильно. На жаль. Цей QR – можливість зробити внесок у відновлення наших героїв. Долучіться до збору 30 мільйонів гривень на лікування та реабілітацію поранених воїнів 3-ї окремої штурмової бригади та підрозділів Азовського руху. Кожен ваш донат – це крок до їхнього одужання та нашої спільної перемоги.